Лише одну ніч протримався режим тиші в зоні АТО. Вже з 9-ї ранку терористи почали активні обстріли ТЕС у районі Щастя на Луганщині. За останню добу загинув один український військовий, повідомляють в РНБО. В Луганській обладміністрації кажуть про 6 поранених силовиків. Також відомо про одного загиблого жителя Дебальцевого, який постраждав під час обстрілу бойовиків. Попри всі домовленості, терористи продовжують використовувати важку зброю, раніше завезену з території Росії. Через постійні втрати в районі Донецького аеропорту терористичні загони мають серйозні проблеми з живою силою, зазначають у штабі АТО. Ніч в районах проведення антитерористичної операції минула спокійно. Обстрілів українських підрозділів не зафіксовано. А напередодні непідконтрольні збройні формування неодноразово обстріляли позиції сил АТО в районі Дебальцево, Нікішина, Чернухіна, Рідкодуб. Здійснили вогневі нальоти з використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» на наші позиції в Донецькому аеропорту. Вогонь у відповідь відкривають лише по вогневим точкам бойовиків, які розташовані поза межами населених пунктів. Артилерійські та мінометні позиції бойовиків знищуються.